I was supposed to die in that hospital. My life would have fucking mattered. But you took that from me. Після декількох партій цих ігор в обох їх частинах мені було важко визначити, як я хочу розглядати їх. Крім того, що я хотів пояснити, чому сюжет гри є таким неймовірним. Я хотів розкрити ті аспекти та деталі, які цікавили особисто мене. Сюжет, який представлений у Naughty Dog, виявився набагато більш складним і глибшим, ніж я очікував, зі своєю хронологією та персонажами, кожен зі своєю власною історією, мотивацією та амбіціями. Він заплутує нас у безліч ниток. Тому для цього відео я вирішив зосередитись на одній з цих ниток і трохи дослідити характер Джоела. Отже, з усім цим сказаним, що саме говорить персонаж Джоела про те, що означає бути чоловіком? If somehow the Lord gave me a second chance at that moment, I would do it all over again. Відразу ж пояснюю, що я не маю на меті показати, що Джоел ідеальна людина, чи навіть хороша людина, чи що він тип людини, до якого варто прагнути. Ніхто не є ідеальним. Особливо не Джоел. Але я вважаю, що розглядаючи його характер, його вибори, його слова, ми можемо знайти якості і цінності, які, на мою думку, повинен мати кожен чоловік. Звичайно, є інші необхідні якості, ніж ті, про які ми будемо говорити тут. І ці якості, про які ми говоримо, безумовно можуть мати жінки, але я буду говорити в термінах чоловічих характеристик, оскільки Джоел – це каркас, через який ми розглядаємо всі ці речі. З урахуванням атмосфери гри після апокаліптичного пекла, правленого лише виживанням та смертю, і персонажів, яких ми встигли покохати, я знайшов, що ці риси проявляються досить потужним способом. Одна з характерних рис, яку ми можемо помітити у Джоела з самого початку першої гри, це холоднокровність. Я говорю саме про холоднокровність розуму та вибору певних дій в тих чи інших ситуаціях. Це не звертання уваги на усі можливі ситуації, які трапляються на шляху, які зашкоджують чи навпаки можуть покращити і допомогти, не керуючись при цьому сильно емоціями, які можуть приглушити певну ясність думок та правильний аналіз. В прикладі, потрапляючи у небезпечну ситуацію, таку як пастка у Капітолії, він намагається максимально критично мислити та обирати правильні дії для того, щоб вижити. Не дивлячись на те, що відчуває до Тес. Він розуміє, що він вже не зможе її урятувати. Він повинен йти далі та урятувати ту дівчинку, яка на той момент історії мало що значить для нього. Керуючись при цьому лише безкорисною любов'ю до Тес, він готовий виконати її останнє бажання. Безкорисна любов, яку ми помічаємо за Джоелом, проглядається з самого початку гри, як тільки ми бачимо його доньку Сару, яку він втрачає. Також величезний приклад цієї любові, яка демонструє перша частина серії, як Джоел змінив своє ставлення до маленької дівчинки Елі, як від просто вантажу, який він повинен доставити, до тієї маленької дівчинки, у якій він бачить свою доньку. Проявляючи при цьому максимально безкорисну любов, заради якої він готовий пожертвувати усім, навіть можливості врятування усього світу від інфекції, захистивши її тільки щоб вона жила, проявивши праведний гнів саме в цій ситуації. Початок другої частини гри хронологічно розпочався з події, коли Джоел рятує Елі від світлячків. Це прекрасне зображення багатьох речей. Однією з найважливіших це є саме праведний гнів. Я приголомшений тим, що Naughty Dog відтворили цю сцену, дозволяючи нам побачити її з іншого кута зору. Очевидно, ми вже знали про події, які відбулись в Солт-Лейк-Сіті, але почути, як Джоел розповідає їх Томі, дає нам ще більше уявлення про його думки, позицію та його оцінку власних дій після факту. Jesus Christ, Joel. What do you do? I saved her.
Просто щоб підкреслити деякий контекст, про який я впевнений, що всі ми знаємо. Джоел подорожував усією країною з дівчинкою, яку він тепер вважає своєю дочкою. Вона не просто заміщення Сари, як можуть сказати деякі, але дитина, за яку Джоел, як люблячий батько, відчуває відповідальність і з великим співчуттям наполегливо прагне вести та захищати. З усім цим урахуванням йому щойно повідомили, що є група людей, які збираються забрати її життя. На цьому етапі, очевидно, існує розбіжність у тому, як люди бачать та розуміють цей момент, та чи погоджуються з рішенням Джоела. Але, на мою думку, причина, чому світлячки збиралися забрати життя Еллі, що полягає в тому, щоб зробити вакцину від вірусу, абсолютно не має значення. Це не обґрунтовано з кількох причин. Я не знаю, чи потрібно розглядати всі ці причини, але головне, що світлячки зібралися зробити з Еллі, це вбивство. Незалежно від того, згодились би Еллі чи ні. І незалежно від стосунків Джоела з нею. Взяти її життя без її згоди – це не що інше, як щось, що не повинно було б статися ні за яких обставин. Навіть якщо б вони це зробили, то чи був би певний гарант, що вони створять вакцину? Гадаю, що ні. Додаючи до цього той факт, що це фактично прийнята донька Джоела, яка готувалась бути вбитою, можна почати розуміти, чому він зробив те, що зробив. Будь-який батько, який любить свою дитину, буде наповнений правильним та праведним гнівом, коли життю цієї дитини щось загрожує. І мені дуже подобається, що Naughty Dog показали нам його обличчя в великому плані, коли він заходить в хірургічний зал з виглядом, наповненим рішучістю та батьківським гнівом, при якому вам не захочеться бути на іншому кінці. Давайте звернемось до більш спокійного боку спектра і розглянемо ніжність Джоела. Це може здатися несподівано, особливо після усіх його неніжних вчинків, але я вважаю, що саме взаємодія цих двох протилежних якостей становить дуже важливу частину не тільки характеру Джоела, але й його особистості загалом. Для того, щоб бути чоловіком, тобі потрібно бути і сильним, і ніжним. Бути лише ніжним означає втрату здатності захищати тих, кого ти любиш. Ти можеш бути гостинним і добрим, але не мати сили по-справжньому впливати на зміни, коли це потрібно. Бути лише сильним означає не мати здатності лагідно або ніжно дбати про близьких до тебе людей. Ти не можеш належним чином бачити їхні потреби або бути для них пристанню, їхнім безпечним місцем. Праведний гнів, так само як і тиха ніжність, обидва необхідні. І вміння збалансувати їх – це навичка, яку нелегко навчитися. Але як ми можемо побачити в The Last of Us частина 2, не лише Джоел вивчив їх збалансовувати. Він демонструє обидва боки відповідно до потреби. Це показано кілька разів у спогадах, які ми отримуємо у грі, але той, на якому я хочу зосередитись найбільше, де ми можемо так легко побачити його лагідність та ніжність, це, звичайно, сюрприз на день народження для Еллі в музеї. Shit, Joel. We're here. Oh my god, it is a dinosaur! And it is. Joel! Surprise. Це другий момент з пам'яті Еллі про Джоела, і хоча це один з найбільш емоційних сегментів гри, це також той, про який, я вважаю, ми бачимо справжню і потужну вершину їхнього відношення, які мають вони. На жаль, я вважаю, ніколи раніше чи після цих моментів вони не були так близькими, задоволеними або щасливими. І досліджуючи музей, вивчаючи динозаврів і піднімаючись у космос, ми бачимо сторону і природу Джоела, яку ми ще не бачили до цього. Він не тільки знайшов час дослідити регіон, знайти музеї і переконатися, що він безпечний для Еллі, а й пройшов всілякі невідомі відстані, щоб знайти запис польоту у космос. Також все, що він зробив у цей момент, і навіть спосіб, який він говорить з нею в шатлі, тембр його голосу показує, що його серце наповнене тільки любов'ю, лагідністю і турботою про свою доньку. I do okay. Are you fucking kidding me? You're welcome, kiddo.
Поведінка Джоела втілює безкорисливість не лише з сторони любові до близьких йому людей, але й у багатоаспектних способах, незважаючи на складнощі його дій і мотивації. Від самого початку Джоел виявляє глибокий інстинкт захисту по відношенню до Еллі, бачачи її як заміну дочки і завжди надаючи пріоритет її безпеці перед своєю власною. Цей захисний інстинкт впливає з емпатії і співчуття, які підштовхують його до глибоких особистих жертв заради благополуччя Еллі протягом їх подорожі. Одним із найбільш значущих виявів безкорисливості Джоела є його рішення у першій грі, де він приймає морально складне рішення, корінь якого лежить у його любові до Еллі, незважаючи на особисту втрату та моральний компроміс. Не дивлячись на те, що Джоел бореться зі своїм минулим та сумнівними діями, які він скоював ради виживання, він шукає виправдання, керуючи Еллі мудрістю та турботою, приховуючи її від жорстокої реальності їхнього світу, одночасно надаючи уроки стійкості, вірності та співчуття. Друга частина також демонструє цю безкорисливість в моменті, коли він рятує Еббі. Ми бачимо, коли Еббі виявилась під напором горди інфікованих, самовідданість Джоела і Томі врятували її життя. Ми не знаємо точних обставин, які призвели їх у той самий час та місце, де вона опинилась, але вони могли легко залишити цю незнайому жінку позаду і надати перевагу своїй власній безпеці та виживанню. Але в той момент Джоел побачив когось, хто потребував допомоги, і вирішив ризикувати своїм життям, щоб врятувати, і саме цей вчинок показує повний обсяг його самовідданості, жертвеності та безкорисливості, бо саме цей вчинок обійшовся Джоелові його власним життям. Я чув і бачив, як люди говорили, як вони вважають, що це не те, що зробив би Джоел, що через те, що Еббі була незнайомкою, він був би більш обережним. Можливо, ігнорував би її або залишив би її померти, що він не так легко довіряв би їй та її друзям, ставлячи себе під загрозу. Але я думаю, що ті, хто так каже, не розуміють, хто тепер є Джоел, його розвиток як персонажа та його зріст протягом останніх 4 років. Бо саме за ці останні 4 роки він став іншою людиною через Джексон та те, що він йому подарував. Його життя більш ніж будь-коли нагадувало те, що він мав до вибуху вірусу. Сім'я, спільнота та друзі, хобі, стабільна робота – все це, що він займається. І що найважливіше, дочка. Все це речі, які тепер він цінує протягом певного часу. І через те, що він оточений цими речима, він вже не може залишитись самотнім, безжалісним контрабандистом, яким він колись був. Грубі краї відшліфовані часом, і як ми обговорювали це все у цьому відео, він має багато якостей, які він колись не мав. Це його вдячність за людське життя, його відданість і співчуття, його любов і повага до інших, що мотивує його діяти, втручатися, брати відповідальність і витягувати руку Еббі, щоб врятувати її життя, і довіряти, що вона, як і він, цінує те мале добро, яке залишилось у світі. Безкорисливість Джоела виходить за межі його негайних дій і відчувається у тривалому впливі, який він має на Еллі та людей, з якими вони зустрічаються. Незважаючи на його недоліки і моральну двозначність, його загальне зобов'язання захищати і доглядати за Еллі підкреслює його безкорисливі цінності протягом всієї серії, залишаючи глибоку спадщину емпатії та співчуття у світі, зруйнованому темрявою й відчаєм. Продовжуючи, хочу зазначити, що одна з найважливіших і підкреслених якостей, яку Джоел виявляє протягом 2 частин цієї історії, це його нескінченне терпіння. Це стосується періоду, який тривав 2 роки до сьогоднішнього дня, коли Еллі нарешті дізнається правду про те, що сталося в Солт-Лейк-Сіті. Джоел, маючи бажання захистити її і зберегти безпеку, тримав це в секреті протягом 2 довгих років. Проте потреба в признанні наступала за ним, і Naughty Dog так болісно підкреслює, наскільки цей момент, ця сповідь розриває серце для обох героїв. Just say it. Joel. Making a vaccine would have killed you.
So I stopped them. Oh my God. У цей момент Джоел відчуває, ніби втратив свою дочку ще раз через зло у світі. Його рішення врятувати її і брехня, яку він обрав сказати після свого зізнання, руйнують їхній вже обірваний зв'язок довіри. І відносини розриваються. На щастя, Еллі погоджується залишитись в Джексоні, що дарує Джоелу надію, і ця надія живить його безкінечне терпіння протягом наступних 2 років. Тепер ми дійсно не знаємо багато про те, що відбувається протягом цих наступних 2 років, особливо коли мова йде про Джоела та Еллі. Але виходячи з розмов, які веде Еллі з Діною, а потім з Джесі, я вважаю, що безпечно припустити, що це небагато, якщо взагалі щось відбувалось. І так ми розуміємо, що за останні 2 роки Джоел мовчки, терпляче, вірно чекав і надіявся на можливість їх знову з'єднати, щоб хоча б почати відновлювати її довіру та перебудувати зв'язок між ними. Ця терплячість є надзвичайно важливою для Джоела, його характеру та його довготривалого впливу на Еллі. Він залишається поруч, готовий і доступний, коли Еллі після 2 років нарешті починає знову відкриватись йому. Я не думаю, що це була якась конкретна дія Джоела, яка змусила її хоча б почати пробачати його. Вірю, що це просто питання часу, як кажуть. Іноді серцю потрібен саме час. І терпіння – це єдине, що може допомогти. Коли мова йде про родину або когось, кого любиш, будь то романтична, родинна, дружня любов або будь-яка інша, кожна людина повинна мати нескінченний запас терпіння. Це терпіння дозволяє поважати ритм тих, хто оточує вас, їхнє розуміння, навчання, недоліки та відповідний ріст. Жоден з цих процесів не може відбутися або бути оціненим без терпіння. Наприкінці гри ми бачимо, що терпіння Джоела, яке він проявляв, чекаючи на Еллі, дало їй безцінний подарунок, навичку, яка змінює життя та яку можна навчитися лише практикуючи її при кожній можливій нагоді прощення. I don't think I can ever forgive you for that. But I would like to try. I'd like that. Okay. I'll see you around. Yep. Є багато думок про історію The Last of Us частина 2. Про те, що сталося з Джоелом, персонажем Еві, про вибори, які робить Еллі протягом гри. Але після багаторазового досвіду, як людина, яка завжди любила Джоела, одного з більшості вигаданих персонажів, я вірю, що в історії, яку вони хотіли розповісти, Naughty Dog та саме Ніл Дракман написали абсолютно прекрасне завершення для їхнього персонажа і віддали йому найвищу повагу, показавши його з різних сторін ще більше, саме у другій частині гри, дозволивши йому сильно кохати, піклуватися про тих, хто оточує його, залишаючи слід, який залишиться в серцях і змінить життя інших на роки вперед. Дякую за перегляд цього відео. Щиро дякую всім, хто підтримує канал до цього моменту. Якщо у вас є бажання підтримати канал та отримати новини на рахунок контенту, то в мене є Patreon та Buy Me Coffee. Буду вельми вдячний за підтримку. А на цьому все. До зустрічі у нових відео.